Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу ТЕР. Воюємо на Харківському напрямку у складі 3-го армійського корпусу під командуванням Андрія Білецького. Ви на каналі Терра Опс, де ми показуємо, як за допомогою безпілотних технологій армія оборони України нищить окупантів. У нас тут почалося весняне загострення, і окупантам треба терміново перекидати піхоту на передову лінію. Знову у нас купа китайських мотоциклів, везе Іванів вперед, як у фільмі «Шалений Макс». А задача дронів 3-го армійського корпусу – зробити так, щоб ця дорога для них була останньою. І традиційно, перед тим, як розпочати, хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує, а всім, хто хоче долучитися, донатьте на FPV-дрони «Камікадзе», саме ті дрони, які і зупиняють агресора на українській землі. Ссылка на збір закріплена в описі до відео або за оцим QR-кодом. Також ставайте нашими патронами на Патреоні і спонсорами на YouTube. Для спонсорів і патронів у нас є унікальні ексклюзивні відео, які ви більше ніде не побачите. А якщо немає можливості задонатити, то просто підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Отже, поїхали! Друзі, по-перше, маю зізнатися, у мене є особлива нелюбов до Іванів на мотоциклах. Я сам до війни займався мотоспортом, навіть трохи виходило, але, як ви розумієте, останні 4 роки з цим у нас туго. Тому позиція така: на мотоцикли Іванам накладена заборона. Перший Іван закриває газ на повороті і швиденько від'їжджає. Другий гарно відкрив газ, але мотобоги вирішують покарати його ще до того, як долетів FPV. Розкладається самостійно. Дрон наносить контрольний удар. А тут у нас вже квадроцикл із цілим виводком на борту. Коліс у нього вдвічі більше, але, як бачите, це теж не дуже рятує. Поки пілот перевіряє, Іван вже все, чи просто прикидається, а таке, повірте, буває часто. Зверніть увагу на мобільний комплекс РЕП, приварений прямо до мотоциклу. Важко сказати, що це за модель, але ясно одне – працює все це не дуже гарно. Сам Іван нашої допомоги вже не потребує. А от із мотоциклом все ще варто поспілкуватися окремо. Раптом посеред кілзони з'являється декілька непрошених гостей. Швиденько ліквідуємо їх. І є, друзі, підозра, що десь поруч стоїть транспорт, на якому вони сюди приїхали. І дійсно, серед затору із спаленої бронетехніки, результату штурмів за старою методикою, помічаємо декілька покинутих мотоциклів. Ставка була на те, що фон згорілих бронемашин замаскує малогабаритну техніку. Оператори працюють командою, підтверджуючи результати враження один одного. Ретельно продивляються дорогу, чи не з'явилися на ній нові об'єкти. Виявити захований мотоцикл часто складніше, ніж іншу техніку. Перший дрон, на жаль, не здетонував. Повторюємо враження. І дивишся на все це і думаєш, мабуть, мотоцикли – це не найкращий вибір, як у Іванів погано все виходить. Але, друзі, завжди є варіант погірше. Наприклад, ті, кому мотоциклів не вистачило. Але командуванню байдуже, вони відправляють їх робити те саме, тільки пішки. Зараз у нас буде блок з піхотою,
А для тих, хто хоче подивитися без блюру і цензури, то переходьте на наш телеграм-канал @TeraOps. Там все виходить без цензури. Ну і не забувайте ставати нашими патронами і спонсорами. Зараз тактика ворога наступна. Отримавши інформацію про наближення дрона, вони ховають мотоцикли і переходять у найближче укриття. Але після втрати техніки, вибору і надії в них уже майже не залишається. Саме відлов таких Іванів зараз і відбувається в кадрі. З'явилася підозра, що дерево могло його прикрити. Тому наносимо контрольний удар. Така доля чекає на горе мотоциклістів після втрати техніки. Ховатися серед розбитої зеленки та покинутих позицій без реальних шансів на порятунок. Проводимо дорозвідку кожної цілі та наносимо контрольний удар, якщо залишається бодай найменший сумнів. Цим Іванам, наприклад, видали тільки автомат та наказ іти вперед до побєди. Як же прикро для них вийшло, що саме на цьому кущі листя ще не виросло. Один спритно біжить до більш вдалого укриття, але здається вже трошечки пізно ховатися. І єдине, чого він досягає, підставляє свого товариша під удар. І оператор дрону вражає обох. Обов'язково перевіряємо результат. Один готовий. А от другого спочатку не видно. Але ногами, як ви вже зрозуміли, по полю далеко від дрона не втечеш. Ну і як так, знову невдалий вибір укриття приводить до цілком передбачуваних наслідків. Вже 4-й рік ворог відправляє своїх людей на фарш. Майже без шансів на виживання. І я досі не можу зрозуміти, що змушує людей іти десятки кілометрів через поле без техніки та практично без жодного шансу на успішний кінець. Дивіться, друзі, який ввічливий окупант. Махає дрону руками. Може, хоче привітатися? Ну і для того, щоб бути впевненими у якості спілкування, відправляємо другий дрон, щоб він перевірив, чи залишився Іван задоволений таким контактом. І, як бачимо, недаремно. Припиняємо страждання актом FPV милосердя. Друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалася російська дорога гніву скаженого Макса. Ну, і ще більше сподобалось те, що з цими окупантами сталося. Ще раз нагадую, що підтримати ви нас можете за оцим QR-кодом або за посиланням в описі до відео. Ставайте нашими патронами на Патреоні та спонсорами на YouTube. Цим самим ви реально наближаєте перемогу української зброї. Дякую за увагу і, друзі, перемога вона буде обов'язково за нами. І вона буде нашою спільною. Слава Україні!